У Львові переселенець з Харкова організував канал переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За свої послуги зловмисник брав по 2000 доларів з особи. Він оформляв фіктивні документи, що дозволяли ухилянтам виїжджати за межі країни. Затримали організатора під час отримання коштів за ці послуги. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі.